Сьогодні запланований сімейний день. Це буде і різні участі спортивні на великах, дітки будуть. А також є перше, що в нас запрацювало, це мацьопи. Ті дітки, які від 1-2 років, які ще не ходять, але повзають, і будуть такі перегони. Маленькі мацьопи готуються до перегонів, оцінюють своїх суперників та розминаються перед стартом. І от він, довгоочікуваний старт. Боролись за перемогу 9 малюків. Стартували по троє. А отже, переможців було не один, а відповідно 3. В своїй трійці, хоча й не з першої спроби, та все ж перемогла Злата. Аби їх дітлахи приповзли до фінішу першими, батьки могли використовувати будь-які методи та підручні засоби. Можна частіше таке щось робити. Інтерес у них такий, якраз вік такий, що підходить для таких розіграшів. Переможців перегонів нагородили оригінальними подарунками. У нас на футболці ось такий напис. Мацьопа дячістої громади. Родини, які вперше влаштували в Тячеві, каже Мар'яна Шелевер, може стати традиційним святом, бо допоможе створити хорошу атмосферу. Я думаю, що це важливо, тому що от сімейний день, він якраз об'єднує сім'ї, і ті, хто прийшов, і ті, хто участвують, вони з задоволенням беруть участь, реєструються і можуть, як кажуть, гарно провести свій час.